всі раді чудовою новиною, що вже в Канаді почали роздавати нові вакцини проти надзвичайного коронавірусу. Наш дорадник в цих справах, доктор Олекса Рева з відділу досліджень при Університеті Альберта, теж отримав перші партії вакцини і нам все про це сьогодні розповість. Пане доктор Рева, вітаємо вас знову на нашій передачі. Чуємо всюди, що вже розподіляють всім ці нові вакцини проти коронавірусу, і це нас всіх радує. І також нас радує, більше запевнює, що розуміємо, що ви також вже ті вакцини отримали. Прошу нам трошки про це розказати. І взагалі, чи ті вакцини, чи вони роздаються, щоб вже їх вживати, чи то є тільки тепер лише на показ? Дякую, Юрій, і добрий ранок. То це вже пару тижнів ніж від того часу, що ми говорили останнього разу, і речі дуже-дуже скоро і багато змінилося. Ви дуже правду кажете, що я мав нагоду два дні тому, скажімо, 19 грудня, сам мав нагоду дістати цей вакцин проти коронавірус. І це, я маю вам сказати, сталося багато швидше, ніж я думав, що було можливо, бо я думав, що то би ще брало тижнів чи місяців, аж поки ми б мали цю вакцину тут в Канаді. Але дуже радо, я можу вам сказати, що ми вже то маємо тут в Канаді, в Альберті, в Онтаріо і по всій країні, де ми можемо тримати цю вакцину напроти коронавірусу. І вони тепер в цей час дають цю вакцину до тих, що працюють в відділі інтенсивної медицини, чи працюють старшими домах, чи в шпиталах, то ми якраз цей час починаємо роздавати цю вакцину до тих, яким треба. До якої міри ви думаєте, що ця вакцина ніби затримає ту проблему розповсюдження? Розповсюдження тепер дуже-дуже поширене, вакцини ще не всі мають. То чомусь мені здається, що далі, мимо того, що вакцина є, але треба дуже все ж таки ще пильнувати себе і всі ті остереження, і всі ті приписи, які уряд дає на дистанціювання і миття рук, далі це все треба притримуватися, правда? То дуже правда. То можу вам сказати, що я дістав цю вакцину пару днів тому назад, але мені ще буде треба другу інокуляцію в січні. І то ще буде тиждень після ту другу інокуляцію, що мені буде тоді такий protection від той коронавірус. То навіть буде при кінці січня. То до того часу мені ще треба, і навіть після того часу, мені ще треба буде робити той physical distancing, руки мити, маску носити, все те, що ми тепер робимо. І я один, що мав би нагоду мати ту вакцину. То ще буде місяців, аж поки всі в Канаді, які схочуть ту вакцину, зможуть дістати ту вакцину. То нам ще треба дуже вважати і робити те саме, що ми тепер робимо, чи може навіть більше робити, бо ми чуємо щодня, що є більше випадків в Онтаріо, в Квебеку, по всій країні. То ще треба дуже вважати. Пане доктор, є ще таке, чуємо, що є ще якийсь інший варіант, здається, в Англії, що вискочив, чи ця вакцина буде тому допомагати, чи на це буде, якщо ті варіанти правдиві, чи будуть потрібні на це інші вакцини, і як це може сприяти взагалі на здоров'я світу? Той новий варіант, про якого ви говорите в Англії, це ще дуже нове. Ми тільки чули про цей варіант минулого тижня. То до цього часу, і це тепер 21 грудня, ми 100% не знаємо. І то, чому ми вважаємо і пробуємо менше, щоб менше людей їхали до Англії чи вернулися з Англії. Ми думаємо, що ці вакцини будуть ефективні напроти цей новий варіант,
a my priamo tepar ne znajmo. To treba ще važati i až od toho času, щоб ми знали, буде такі більше restrictions до Англії. Я думаю, що наступні пару тижнів ми більше будемо знати. Добре, то пане доктор, дуже дякуємо вам за повідомлення про гарні новини. І також приймаємо також повідомлення і усвідомлення, що ми далі мусимо бути осторожні і далі уважати так, як дотепер уважалося. То, пане доктор, дуже дякуємо вам. Дякую, Юрій. Та і з Новим роком, і зі святами. Всього доброго вам і вашій родині. Вам теж.